Головні події понеділка, 20 липня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєстя» у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. У Харкові почали будувати дорогу на Салтівку. Вона з'єднає вулицю Шевченка та проспект Ювілейний. У ході будівництва дороги зведуть міст через річку Харків та естакади в районі вулиці Шацько. Харківводоканал проводить реконструкцію очисних споруд міста. Роботи ведуть у співпраці зі Світовим банком. Таким чином у місті вирішать проблему утилізації мулового осаду. Лікарі закликають провести щеплення від грипу. Восени очікують ріст сезонних респіраторних захворювань, у тому числі грипом. Особливо радять вакцинуватись медикам, вагітним та літнім людям. Із Салтівки в центр на 20 хвилин швидше. З цією метою у Харкові почали будувати нову дорогу, що розвантажить вже існуючі автомагістралі. Щоправда, не обійшлося без так званих сюрпризів. На місці будівництва активісти розбили намети та заважали комунальникам. Подробиці далі. Будівництво «Старт». Дорогу, що з'єднає Салтівку з центром, почали зводити. Роботи ведуться із самого ранку. Автошлях почали будувати біля станції метро «Київська». Наразі комунальники прокладають маршрут. Одна машина купає землю, інша її розрівнює. Ось так почалося масштабне будівництво. Взагалі, зведення магістралі розробили на 4 частини. Почали з ділянки від вулиці Моїсеївської до метромоста. Протяжністю десь близько 500 метрів. А вся дорога буде довжиною в 2 кілометри 100 метрів. Дійсно дуже важливий проєкт, запланований ще в 86-му році минулого віку генпланом міста. Це з'єднить один із крупних спальних жилищних масивів з центром більш швидким путем. Виграш ставить по оцінкам спеціаліста до 20 минут мінус на їзду. І, це м'яко говоря, важливо. Сьогодні у нас пропускна способність вулиці Моїсеївської около 400-450 автомобілів до 500 в час, чого не вистачає. З учетом цієї дороги ми зможемо пропускати до 2000 автомобілів в час. І, це вирішить ту проблему, яка сьогодні є. Поки на першій ділянці ведуть земельні роботи, потім інженерні. Взагалі, за словами директора підрядної фірми, нову дорогу будують за сучасними технологіями, що вже використовували в інших країнах світу. Зокрема, в Омані, Марокко, Румунії, Албанії. Зараз їхня компанія веде проекти і в інших містах. Алжир вже десь закінчує також дорожньо-строїтельний проєкт. В Казахстані тільки що почали. Називається Бакат, Большая Алматинская круговая автомобильная дорога. Благодарим местную власть Харкова за доверие. И рады начать свой первый украинский проект с вашего прекрасного города. Современная дорога будет, вот самый верхний слой, который будет шемя. Шемя, это значит специальный... спеціальне покриття асфальтобетону, який підготовлюється там з спеціальними смісами. Разом із укладанням асфальтобетону підрядники облаштовують і зливові каналізації. Також тут розроблять освітлення. Проєкт планують завершити 2021 році. І це, як зазначають в міськраді, якщо їм не будуть заважати та скликати заплановані піар-акції. Мы живем все-таки не только в демократичном, но и, я надеюсь, еще и в стране, в которой есть законы. Мы находимся с вами в красных линиях города. Они запроектированы были давно, никуда не девались. Но давайте будем мешать ремонтировать дорогу или строить дорогу. Но это как-то это смешно. Смішно, не смішно, проти акції протесту вже ж відбулися. Але дізнатися, із якими вимогами прийшли мітингувальники, виявилося ще неабиякою задачею із зірочкою. Бо більшість від коментарів відмовлялися, а тим, хто були згодні, заважали спілкуватися. Конструктивного діалогу активісти не побудували із поліцією також. Ви нарушаєте, ви препятствуєте законній господарській діяльності, согласно цій статті. Секундочку, включіть, будь ласка, камеру. Вже включено. Покажіть мені, що тут об'єкт будівництва. Де? Тут є вивіска. Покажіть мені вивіску, що тут об'єкт будівництва. Покажіть мені вивіску. А вивіска, точніше, паспорт будівництва, про який так питалися активісти на місці. Це і намагалися розповісти правоохоронці, але їх не чули. З
Следователь просто предупреждает о том, что... А я предупреждаю следователя, что... А я предупреждаю следователя. Посмотрите на меня. Если посмотрите на меня. Что эти документы действительно существуют. Если все эти экспертизы... Если не окажется, дозволы. Если не окажется, нет, то наш митинг, обращенный к тому, чтобы мы просим, мы по этому поводу и собрались. Если мы окажется, что они есть, то мы будем считать, что митинг закрытый и оснований для... Мы же митинг заявили в честь чего? В части того, что мы просим выступить против беззакония и произвола. Это означает, что если митинг получит документы, мы к гражданам обратимся, если митинг решит, что документы все есть, мы будем считать его закрытым. Докази поліції про наявність як паспорту будівництва, так і всіх необхідних документів активістів не задовольнили. Мітинг продовжили. І в хід же пішли інші аргументи, що, мовляв, дорога не потрібна, бо вона нічого не розвантажить. Скажіть, будь ласка, за якими допомогами ви сюди вийшли? Без коментарів. Чому? Ну, тому що. Без коментарів. Ми за те, щоб не строїлася дорога здесь. Чому? Я добираюсь здесь і стоять в пробках по 3 часа, я здесь на Київській не собираюся. А вы не вважаете, что это развантажить рух? Нет, это только усугубит, потому что Киевская так, она настолько напряжена, здесь постоянно пробки. Сейчас, если здесь еще открыть движение, тут вообще просто проехать невозможно будет. Тут развязка будет забитая. Не цікавило нікого і те, що зведення дороги було передбачено ще в 1986 році в генеральному плані міста. Коли головним для активістів є завдання виступати проти, що за аргумент від них пішло і те, що начебто людей не питали. Ніяких громадських слухань не було. Не було, та й не мало бути, за законом. Адже крім того, що все передбачено в генплані, дорога зводиться на незабудованих територіях. Єдине, кого вона торкнеться – частково підприємців із ринку Барабашово, торгівельні місця яких потраплять в зону майбутньої дороги. Саме тому з ними проводились і зустрічі, і наради, де людям поясняли, що ніхто не залишиться без робочого місця, бо їм будуть виділені нові майданчики. До того ж, на інших, більш вигідних умовах. Та активістів така інформація не цікавила. І на свою мирну, як вони її називали, акцію протесту, вони прийшли зі зброєю. Ілля Колтунов, Яна Щетиніна, Олег Синицький, Олег Іванов. Харківські звістя. У Харкові реконструюють очисні споруду. Роблять це у співпраці зі Світовим банком. Завдяки реалізації проєкту, зазначають у Харківводоканалі, вдасться вирішити проблему утилізації мулового осаду. З деталями Ілля Колтунов. Комунальне підприємство «Харківводоканал» реалізує інвестиційний проєкт – удосконалення системи милового господарства каналізаційних споруд. Він передбачає як реконструкцію даних споруд, так і впровадження нових технологій, які дозволять економічно і при цьому якісніше очищати стічні води. На підприємстві зазначають, програма допоможе вирішити проблеми утилізації милового осаду, який наразі зберігається на полях очисних споруд. Вся реконструкція разбита на 4 комплекса. Сумма кредита составляет порядка 65 миллионов долларов. Здесь включено реконструкция непосредственно очистных сооружений номер 1. Это Диканьевские очистные сооружения. Сумма около 30 миллионов долларов. Реконструкція буде торкатися всіх етапів очищення – від входу води до її виходу, включаючи механічну та повну біологічну очистку. За словами Юрія Шаталова, комплекси будуть модернізовані на процес деінтрифікації. Більш глибоке видалення фосфору і азотної групи. Другий комплекс – це безлюдовські очисні сооруження. Тут сума порядка 17 мільйонів доларів. Здесь также будут произведены все этапы очистки и попадут под реконструкцию. Третій комплекс – переробка осаду, отримання біогазу, електроенергії. Буде введено новий цех із механічної обробки осадів та вивезення їх на мулові майданчики, які також будуть реконструйовані. І четвертий комплекс – це заміна іллопроводів, які проходять через міст непосередньо от очистных сооружений номер 1, это Диканьевские, до очистных сооружений номер 2, безлюдовских. А это порядка 9 километров по городу. Сама реконструкция даст возможность более лучше очищать стоки, приведут их более, скажем так, более нормативным на сброс в реку. Сам процес станет удешевиться в том плане, что будет меньше энергозатрат.
Фахівці підприємства зазначають, процес отримання біогазу при спалюванні дає можливість зекономити кошти на поліпшення мереж каналізації Харкова. Також удосконалити екологічну ситуацію в місті, у тому числі якість водних басейнів річок Клопень, Уди та Сіверський Донець. Даний проект реконструкції буде профінансовано Світовим банком. Ілля Колтунов та Ігор Луханін, Харківські Звісті. Навчальний рік розпочнеться за планом, та школи працюватимуть у звичному режимі. На карантини їх закриватимуть лише у разі погіршення епідемічної ситуації. За яких умов діти підуть до школи, дивіться далі. Дистанційного навчання на початку нового навчального року не планується. І діти відвідуватимуть школу за планом. Про це заявив головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, тотального закриття шкіл у всій Україні не буде, якщо не буде перевищено епідпоріг щодо грипу та грипоподібних захворювань. Ми вже знаємо, що таке епідпоріг умовний не такий, який у нас завжди був для грипу та грипоподібних захворювань. Якщо червона зона, школа закривається на певний період часу. Стабілізуються показники і школа відкривається. Міністерство охорони здоров'я щотижня відстежуватиме рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію та інші респіраторні захворювання. Санітарний лікар також наголосив, що батькам треба приділити особливу увагу профілактиці інфекцій. Ми зараз звертаємо увагу всіх. Щойно з'явиться вакцина проти грипу, треба вакцинуватися. Наша першочергова задача – виключити коінфекцію. Крім цього, у міністерстві розробляють нові правила відвідування навчальних закладів в період пандемії. Зокрема, учні та працівники шкіл повинні проходити температурний скринінг. У закладах повинні бути у вільному доступі антисептики, а батьки, які приводять дітей до школи, мають вдягати маски. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звістія. Так, українські лікарі закликають вже зараз робити щеплення проти грипу, бо восени, кажуть, слід очікувати підвищення рівня захворюваності сезонними респіраторними інфекціями, у тому числі грипом, який не менш небезпечний, ніж коронавірус. Вакцини для цього є. Грип – вірусне захворювання з ризиком смерті та з можливістю тяжких ускладнень. Найчастіше – це пневмонія та серцева недостатність. Із початку епідемічного сезону від ускладнень, спричинених грипом, в Україні померла 71 людина і жодна не мала щеплень проти грипу. А наразі щорічна вакцинація – це найефективніший метод профілактики грипу та попередження важких ускладнень. І всупереч поширеному міфу, вакцинація не ослаблює, а посилює здатність організму протистояти хворобі. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів. Медики зазначають, що особливо важливою вакцинація є для представників груп ризику. Це медичні працівники, які найчастіше можуть захворіти на грип через особливості професії. Вагітні, літні люди, імунітет яких з віком послаблюється, та люди з хронічними захворюваннями, бо їх наявність значно підвищує ризик ускладнень грипу. Що ж до вакцинації проти коронавірусу, більше 20 таких наразі проходять клінічні випробування, а масову вакцинацію планують розпочати вже за рік, повідомили Всесвітній організації охорони здоров'я. Більше деталей далі. Від оприлюднення генетичної послідовності коронавірусу до початку перших випробувань вакцин минуло лише 3 місяці. І це один з найменших строків розробки щеплень, зазначили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Наразі медики та вчені проводять дослідження більше ніж 20 вакцин проти вірусу SARS-CoV-2. Найбільш ефективною вважають вакцину, розроблену Оксфордським університетом, яка першою перейшла до третьої фази клінічних випробувань. Буде дуже прикро, якщо всі розробки проваляться. Але якщо бути досить практичними, то ми сподіваємося на середину 2021 року. Тоді у нас буде вакцина, яку можна буде розподілити глобально. Але такі речі неможливо прогнозувати. У ВОЗ зазначають, що антитіла до нового вірусу зникають з крові протягом декількох тижнів. Але це не є доказом того, що у людини не виробляється імунітет до хвороби, оскільки вчені ще не до кінця вивчили, як організм протидіє SARS-CoV-2. Також лікарі наголошують, що мутації коронавірусу не вплинуть на ефективність вакцин. Мутації вірусів – це нормальний процес, та SARS-CoV-2 не є виключенням. В Україні ж, за словами головного державного санітарного лікаря, вакцину очікують не раніше, ніж навесні 2021 року. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звісті.
Україна готова до другої хвилі коронавірусу. З такою заявою під час селекторної наради виступив президент України Володимир Зеленський. Однак на Банковій сподіваються її оминути. Наразі близько 900 тисяч українців вже зробили тест на COVID-19, і їх кількість з кожним днем збільшується. Зокрема, останні 3 тижні зберігається однаковий рівень виявлених підозр та заражень. Постійно бути напоготові, але не треба перебільшувати реакції. Сьогодні немає критичних спалахів або якихось червоних точок, пов'язаних з поширенням коронавірусної інфекції в країні. Кількісний поріг тих, хто одужав, перевищив 50%. Ми готові до другої хвилі, але сподіваємося, що вона нас мине. 9 країн додалися до списку зеленої зони, при поверненні з яких українцям не потрібно проходити самоізоляцію. А от до країн Європейського Союзу українці поки що потрапити не можуть. За яких умов відкриються кордони ЄС, знає наша Юлія Біла. Кількість країн, з яких українці можуть вільно повертатися додому, збільшилася. Міністерство охорони здоров'я змінило критерії зеленої зони. Тепер, після повернення з зелених держав, українцям не потрібно проходити самоізоляцію чи здавати тест на коронавірус. Про це повідомив очільник міністерства Максим Степанов. Після того, як був збільшений поріг від 40 активних хворих на 100 тисяч населення до 55 осіб, до переліку країн із зеленої зони додалося ще 9 держав. З усією цією інформацією ви можете ознайомитися на сайті МОЗ. Серед цих 9 країн наступні – Албанія, Болгарія, Румунія, Єгипет, Сербія, Чехія та інші держави. Кордони ж Європейського Союзу для українців поки що закриті. Але у МОЗ зазначають, що в Україні є всі шанси відповідати критеріям, що необхідні для подорожей до Шенгенської зони. Динаміка захворюваності за останні 2 тижні у нас перевищує ті норми, які для себе взяли в Європі. Ми рахували орієнтовно. Якщо у нас протягом 2 тижнів кількість випадків не буде перевищувати 460-480 хворих, то тоді ми впишемося у сьогоднішні критерії ЄС. Європейська комісія переглядає список безпечних держав, яким дозволено перетинати кордони ЄС кожні 2 тижні. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські «Ізвєстія». Спрощена модель електронних лікарняних, яку впровадили у тестовому режимі, показала деякі незручності. Більшість лікарів виказали недоліки та висловили бажання працювати вже за повноцінною цільовою моделлю. Тож у вжитку з'являться не паперові, а є лікарняні. Подробиці у сюжеті Анжели Сушко. Тестування ще не завершено, а фахівці Мінохорони здоров'я, які поки запустили спрощену модель електронних лікарняних листків через сайт Пенсійного фонду, вже побачили всі її проблемні питання, які, кажуть, тепер потребують доопрацювання. Загалом на початковому етапі новий формат випробували майже у 300 медзакладах. І більшість лікарів, з якими УМОЗ тримали зворотній зв'язок, виступили за те, щоб працювала так звана цільова модель з повною інтеграцією в eHealth через ті медичні інформаційні системи, які вже використовують лікарі. Отримали також думку від лікарів, що все-таки зручніше зробити це не через сайт Пенсійного фонду, щоб не перенавчатися, а робити з тією медичною інформаційною системою, яка зараз використовується. Оптимістично можна сказати, що ми плануємо це зробити до кінця року, і багато функціоналу розроблено, але враховуючи терміни, як це все відбувається, терміни на те, що медичні інформаційні системи зі свого боку так само мають розробити цей функціонал, ми оптимістично заявляємо, що все-таки давайте розпланувати, наче початок року. Кроку назад щодо впровадження електронних листків тимчасової непрацездатності вже не буде, зазначив Кучер. Бо це уніфікована система, за допомогою якої можна буде відслідковувати, чи дійсно людина зверталась за медичною допомогою, а також запобігти корупційним ризикам. Ідея полягає в тому, що якщо людина вже звернулася до лікаря і за допомогою компоненту медичних висновків, які активно зараз розробляються, тоді видно, чи чітко можна відслідкувати, що людина звернулася, що в неї такий самий чи інший діагноз, і виписується листок непрацездатності. Тому ця історія вже виглядає прозорою, професійною, і всюди ця інформація є зафіксована. Але наразі лікарі поки жаліються, зокрема, на повільну роботу системи eHealth, що інколи призводить до збоїв у їхній роботі.
У МОЗ, в свою чергу, пояснили, що система ще знаходиться в процесі становлення. До того, що той чи інший компонент розробляється різними компаніями, через що є купа неузгодженостей. Натомість пообіцяли якнайскоріше усунути всі технічні недоліки, аби не створювати лікарям ні додаткового навантаження, ні додаткових незручностей. Анжела Сишко, Олег Синицький, Харківські звісті. Податок на нерухомість. Вже до кінця літа за кожний зайвий квадратний метр потрібно сплатити. Про які суми йдеться і кого безпосередньо торкнеться це питання, розкаже Яна Біляєва. Якщо ви мешкаєте у просторій квартирі чи будинку, маєте гарну автівку, готуйтесь платити за розкіш. Власники великої нерухомості повинні сплатити такий податок вже до кінця цього літа, повідомляють у Державній податковій службі. Можуть не перейматися цим питанням ті, чиї квартири мають площу менше 60 квадратних метрів, а будинки – 120. Бо розмір податку залежить від площі помешкання. Цього року він складає 62,5 гривні за квадратний метр, а от у 2021-му буде вже 70 гривень 80 копійок. Податок на нерухомість сплачується за минулий рік і залежить від мінімальної заробітної плати. У 2020-му потрібно платити за 2019-й. Це 1,5% від мінімальної зарплатні, розмір якої був 4173 гривні, тобто 62 гривні 5 копійок. У податковій службі наголошують, у разі ігнорування власником податку, йому доведеться сплатити суттєвий штраф протягом 60 днів з моменту отримання квитанції. Наприклад, за квартиру площею 300 квадратних метрів сума штрафу може сягати 25 тисяч гривень. А якщо громадянин України за будь-яких обставин відмовляється сплачувати податок і штраф, на його власність може бути накладений арешт, пояснюють податківці. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківські звісті. Погоду цього тижня харків'янам синоптики обіцяють більш-менш комфортною. Без 30-градусної спеки і подекуди навіть з невеличким дощем. Щоправда, опади очікують тільки у найближчі два дні. 21 липня місцями по області невеликий короткочасний дощ – гроза. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. По місту – без опадів. Температура повітря вночі 13-15, тепла в день 27-29. 22 липня вночі плюс 13-18, в день 23-28. Невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Далі, згідно з офіційним сайтом Харківського регіонального гідрометцентру, вже без опадів, але стане трохи прохолодніше, втім, лише на один день. У четвер температура повітря коливатиметься в межах 21-26 градусів вище нуля. У п'ятницю стовпчик термометру підніматиметься до позначки плюс 27, а в суботу синоптики вже прогнозують 24-29. Харків'янка Слониха Тенді відсвяткувала свій день народження і 20-річчя життя у першій столиці. Чим вітали і наскільки цінують слониху зоопарку – наш наступний матеріал. Харків'янка Слониха Тенді відсвяткувала свій день народження. Це перший слон, який народився за часи незалежної України. І вже пару десятиліть очолює родину харківського зоосаду. Тритонник до першої столиці прибула ще дворічним слоненям. Вже 20 років Тенді – мешканка Харківського зоопарку. В дворічному віці вона приїхала до Харкова з Одеси, а значить ми святкуємо відразу дві визначні дати. Отож і подарунки особливі. В день народження Тенді у зоопарку для слонихи влаштували справжнє свято. Співробітники створили для неї креативне дерево, на якому залишили спеціальні побажання. А на десерт – соковитий сорт у вигляді символу Харкова. З моркви, яблук, бананів, хліба і сіна ми зробили ріг достатку, як символ благополуччя і довголіття. І частування, і привітання Тенді сподобалися. Іменинниця підійшла до дерева побажань, з цікавістю розглядала його і в цей же час смакувала бананами, що буквально сипалися з рогу достатку. Після бананів слониха перейшла до хліба і яблук, а запашне сіно залишила на десерт. Та перш ніж з'їсти, обмахнулася ним неначе віялом. Справжня леді. Слони у різних культурах несуть особливу символіку. Наприклад, в азіатських ця тварина уособлює мудрість. А ось в індуїзмі з головою слона і тілом людини зображена Ганеша – бог удачі і мудрості. Ілля Колтунов, Леся Купелюк та Євген Клочко. Харківські звісті.
Ось такими на подій був понеділок. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу. Всім бажаю вдалого робочого тижня. Прощаюсь з вами до наступних ефірів.